День Валентина святкують 14 лютого у всіх країнах світу. А якщо й не святкують, то точно про нього чули. Зазвичай виникають суперечки навколо цієї дати, пов'язані з походженням свята або з його доцільністю. Будемо. Ну, не знаю. В кругу колективу, обов'язково з колективом. І з пацієнтами будуть проводитися бесіди про кохання. Ну, звісно, я його давно ж чекаю. У мене стільки хороших жінок, дівчат, сім'я є, і я обов'язково буду зустрічати. Існує багато легенд, пов'язаних із Днем Святого Валентина, винуватця Дня усіх закоханих. Одна з них свідчить, християнський священик Валентин жив у 3 столітті і прославився тим, що таємно поєднував шлюбом усіх закоханих, незважаючи на заборону римського імператора Юлія Клавдія II. Коли таємницю викрили, його засудили до мученицької смерті, що і сталося 14 лютого 269 року. Можливо, мукачівці знають іншу історію. Монах, який ратував за право любви, щоб люди друг друга любили. Це був святий, який монах, який жив в Європі, і він ввів такий день, коли кохання, любов до ближнього спочатку, а потім уже до всіх. До матері, до коханої, до дітей, то все був Валентин. К сожалению, не знаю. Не дуже. До Дня Святого Валентина зазвичай закохані очікують подарунки. Комерціалізація – один із аргументів проти його святкування. Звичайно, в цей день деякі компанії заробляють чималі прибутки. Але ж і у інші свята ми купляємо подарунки. Тим паче, якщо ви не хочете, аби на вас заробляли інші, можна зробити валентинку власноруч. Це не також і важко. Як такі люди, як ми, святкують? Файний чай, пірожене, поцілунок. У нас вже та стадія відносин, коли ми одне одному якби начекаємо, який буде подарунок, і вже другу половинку купує, і вау, несподіванка. Ну і, звісно, квіти обов'язково. Дома з коханим, ну з коханим вже у такому віці про любов говорять весь час, а не лише на День Валентина. Подарую цвіти, ну десь скромно кофе і не більше. Та найкращий подарок – то я. Валентинки, ігрушку, кудись в кіношку. Правильно з батьками. Будемо чекати Валентина, хлопчиків. Що ж, святкувати чи ні – вирішувати перш за все вам. І не обов'язково тотожнювати цей день загальноприйнятими суспільними нормами. Але з одного боку, такі події приносять наше життя яскраві барви, допомагають боротися з рутиною і повсякденними проблемами. З іншого, свою любов треба виявляти не тільки один раз на рік. Варто робити це щодня. І не обов'язково за допомогою листівок і подарунків. Атмосфера кохання вирує у повітря, адже 14 лютого – це особливий день для усіх закоханих. А той, хто ще не знайшов свою половинку, щиро вірить, що цей день змінить його життя назавжди. Сьогодні наша знімальна група дізнавалася у мукачівців, що вони хочуть отримати у подарунок від свого щастя, а що планують дарувати самі. І валентинку, можливо, якусь іграшку. Мені буде приємно будь-яка дрібниця. Ну, як мінімум, чуттєві, справжні, щирі, веселі і нестандартні. Обожнюю квіти. Саме головне, щоб це не були тюльпани. Ну, я нічого не хочу отримувати, в принципі. Я вже отримала саме головне його. Я замовила тортик і йду ще щось попланую. Я вже просто заміжня, в мене чоловік, є донечка, тому мені здається, що я вже отримала все, що потрібно. На жаль, він зараз дуже далеко. Подарунки вже накупляв, чекаємо його з нетерпінням, але поки що без нього будемо святкувати. Найчастіше мукачівці стверджують, що найкращий подарунок зробила їм доля. Це їхні другі половинки. Жінки зазвичай чекають від своїх коханих романтичний вечір та квіти. Сьогодні праздник Святого Валентина і люди, мужчини закохані, своїм жінкам дарують квіточки. Саме більше троянди, тому що троянда – це квітка кохання. Ну, але є такі випадки, що дійсно купляють там ромашки, якщо жінка любить, тюльпанчики. Ну, і тюльпанів всього року так файненько пішло. Чоловіки ж у свою чергу із задоволенням утілюють усі очікування своїх коханих у реальність. Коли дівчата складають букетики, вони
переживають і теж беруть участь. Кажуть, це доставити, це поставити. А цей хлопчина у такому юному віці уже вірить у кохання. Несе квітку дівчині, сподівається, їй сподобається. Це день влюблених, пари гуляють, відмічають. Своєї дівчині несу, ну, просто так, в честь праздника. Спочатку гуляти по городу, там в кафе якесь підемо, такое, потім додому. Саме 14 лютого чарівні слова «Я люблю тебе» звучать на усіх мовах світу у рази частіше, аніж будь-якого іншого дня. Закарпатці ж кажуть, у кохання треба вірити і зізнаватися у любові щодня, щохвилини, щосекунди.